Голодували, змінили три сховища, пережили завали та пожежі. Такими були два місяці під обстрілами у Маріуполі для пані Надії із дітьми. Нині жінка згадує ті часи через найцінніші речі, серед яких кашеміровий шалик, рюкзак, в якому були тижневі запаси їжі, сопілка та радіо, яке врешті допомогло їм врятуватися. І ми під ковдрою намагалися ловити хвилю українську. Ми якусь хвилю знайшли і ми почули про те, що буде зелений коридор. Воно приривалось, рипіло. Єдине, що ми чули, що якась там межа між там тим, тим. Радіоприймач став нагоді не одразу, зазначає пані Надія. Його знайшли у сховищі без батарейок, за які згодом довелося віддати чимало грошей. Проте тільки так, почувши необхідну інформацію, вони змогли покинути оточене росіянами місто. На свій страх і ризик ми бігли 9 кілометрів з рюкзачками, з дітьми, з надією на те, що ми зможемо вибратися з того пекла і повернутися в вільну Україну. За статистикою Центру допомоги врятованим, в Україні близько 5 мільйонів людей через війну були вимушені покидати свій дім. Тож, аби ознайомитися з їхніми історіями та дізнатися, який біль ховається у них всередині, у 10 містах України показуватимуть фотовиставку «Непомітні історії». У Дніпрі її вже відкрили у будинку на Троїцькій. Ідея полягала в тому, щоб людина, яка втратила свою домівку, надала якусь річ, яку вона вивозила з собою, і цю річ вже фотографували. Тобто це ті речі, які люди вивозили з собою, коли вони втікали від війни. Виставка складається з 9 фотокарток. На них найцінніші речі, які вдалося зберегти людям з минулого життя, оповиті туманом. Символ туман – це про непомітність. Ну, ми поряд один з одним і ми бачимо один одного на вулицях, на роботі, ми спілкуємось один з одним, але про той біль, який може бути всередині у людей, ну, ми так просто очами не можемо побачити. Тому це більше символ про те, що біль, він особистий і він ніби в тумані. Протягом 3 днів фотовиставка буде експозиціонуватися в будинку на Троїцькій. Надалі переглянути непомітні історії можна буде в офісі Центру допомоги врятованим. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.